сперечався з депутатами, а згодом вийшов і кинув гранату у колег. І не одну, а цілих три. Так завершилося засідання сесії Керецьківської сільської ради. Вже за кілька хвилин на місці події працюють медики та правоохоронці. Об 11:37 ми отримали повідомлення на гарячу лінію 102 про вибух у будівлі Керецьківської сільської ради. Відомо, що це сталося під час проведення сесії. За попередньою інформацією, внаслідок вибуху постраждало 26 людей. Вибух був настільки потужний, що його чули далеко від будівлі. Місцеві одразу кинулися на допомогу. Куча ранених тут відправляли, скоро в Помичів. Много було скорих, тут визвали з Єршавського району, в общем, от із Єршави. Ну, в общем, я не знав, як, бо як вам то розказати, бо це всі у шоці. У магазин навпроти окровавлені постраждалі приходили за водою. Працівниця добряче налякалася. Вона дуже схвильована, попросила з дому, плакала. Кої хто забіг з постраждалих? Там сірий, який хоче в магазин. Всі в крові. Під час вибуху постраждало 26 осіб. 21 людина досі перебуває в лікарні. Медики з Валявської лікарні прийняли поранених. Досі буквально борються за їх життя. Один з цих постраждалих перенаправлено на лікування в Мукачево. В лікарні знаходиться 20 пацієнтів, 6 з них в важкому стані, двоє в критичному. Проведено ряд обстежень, ряд операцій, лікарі роблять все можливе. Травми різні, від пошкодження внутрішніх органів до пошкодження кінцівок. За інформацією місцевих жителів, під час засідання депутати розглядали питання бюджету на 2024 рік. Депутат, який кинув вибухові предмети, протестував через заплановану у бюджеті надбавку та премію для сільського голови. А ще начебто просився на посаду секретаря ради. Чоловіка звуть Сергій Батрен, житель села Кушниця. Колись займався пасажирськими перевезеннями і неодноразово критикував місцеву владу у соцмережах. Селяни не розуміють вчинок свого обранця. Таке було приглушене, такий бо шифер десь уповить, де що. Такі звуки, не ж там бубум, щось таке, глухі якісь звуки три, якого чище щось зірвало було, коли на машині там двоє ми були, жоми ми грузили. І позрав вже наче доктори бігнути. Бо ми, чесно кажучи, не думали, що там ще кой може бути, бо здоровому чоловікові в голову не прийде ще кой зробити, розумієте? І всі, що тепер коментарі в інтернеті, на моє лічне мнення, глибоко нещасні люди. Ну а під час брифінгу міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що підривник готувався до теракту. Адже вдома у нього знайшли предсмертну записку, у якій зізнався, що може не вижити. Наразі за життя чоловіка борються медики. А в поліції відкрили кримінальне провадження. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю і вибуховими боєприпасами і вибуховими речовинами. Окрім цього, Служба безпеки України розслідуватиме цю подію як теракт. Тобто вони кваліфікують подію за частиною першої статті 258 Кримінального кодексу України. І наразі на місці події ще тривають першочергові слідчі дії. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.